Вітаю вас. Ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». І продовжуємо цикл дитячих програм про здоров'я малюків. Сьогодні у мене в гостях гастроентеролог Волинської обласної дитячої лікарні Ірина Дмитрук. Вітаю вас. Доброго дня. І саме з пані Іриною спробуємо зрозуміти, які проблеми із кишківником, з підшлунковою можуть виникати у дітей і як їх лікувати. І все ж, що робити із дисбактеріозом і чи взагалі світова медицина вважає це справді медичною проблемою. Пані Ірино, найперше питання, чи звертаються, і з чим точніше, точно звертаються дітлахи із батьками до вас? Тому що раніше я спілкувався в ефірі вже з дорослим гастроентерологом, і якби зрозуміло, що більшість проблем виникає через неправильне харчування і вже ніби набуто протягом життя. Але діти ще, можливо, навіть і не встигли отримати всі ті проблеми, які мають дорослі, такі як, наприклад, гастрит чи виразки. Найчастішою скаргою в педіатрії це все ж таки є біль в животі, зміни апетиту, втрата ваги. В грудному віці це проблеми грудного вигодовування, питання введення прикорму, вибору сумішей, нудота, метеоризм, проблеми з випорожненнями, це можуть бути як і проноси, так і закрепи, зміни випорожнень, домішки крові, слизу і багато інших питань, які турбують батьків. Чи все це безпосередньо стосується гастроентеролога, чи іноді вам доводиться співпрацювати із якимись суміжними вашими колегами? Дуже часто ми співпрацюємо з колегами. Тобто інколи при деяких гастроентерологічних захворюваннях можуть бути висипання. Тоді задіяний і дерматолог. На фоні багатьох тих же запальних захворювань кишківника можуть бути анемії. Тоді задіяний гематолог. Тобто зазвичай ми працюємо сумісно з іншими спеціалістами. Ви вже почали говорити про... Але найчастіше співпрацюємо з хірургами, забула сказати. Тобто, що стосується вже безпосередньо оперативного втручання, так? Так, зачасту нам потрібно віддиференціювати, чи потребує дитина хірургічного втручання, якщо гострий біль в животі, а далі займається гастроентеролог, якщо виключає хірург. Ви почали говорити про те, що проблеми якісь із кишківником можуть виникнути навіть там із перших днів, з перших місяців життя, якщо, наприклад, є нюанси із грудним вигодовуванням. Що тут може бути не так? Чи це проблема, що дитина сприймає, можливо, не так грудне молоко? Чи це стосується не безпосередньо природного годування груддю, а сумішей? Найчастіше до 6 місяців батьки звертаються із функціональними розладами. Функціональні розлади – це ті розлади, які минають навіть без лікування. Це можуть бути коліки, зригувані, дисхезія. І зазвичай ці стани не потребують лікування. Хоча батьки вони турбують, коли дитина не спить півночі, батьки хочуть знайти чудодійну пігулку, але, на жаль, ніде в світі від тих же коліків ніхто не знайшов лікування. Такий бенчас і спокій мами. Добре, а як тоді взагалі діяти? Чи не є деякі методи, які застосовують батьки під час колік, зокрема препарати, які нібито для цього призначені, нібито повинні полегшити больові відчуття? Чи не може це зашкодити малюку? Ну, по-перше, навіть причину колік 100% ще ніхто не знає, плюс це є незрілість нервової системи, тому... В такій ситуації, що мають батьки, чим батьки можуть допомогти дитині? Тобто, якщо дитина неспокійна, плаче, дуже важливий контакт шкіра до шкіри. Тобто, мама може прикласти животиком до себе дитину, викладання на живіт, масаж живота, тепло на ділянку живота при коліках. Ну, дуже рідко можуть допомогти препарати симетикону по типу еспумізана, боботика, куплатону. Тобто ті, що в аптеці. Але одразу варто, напевно, попередити наших глядачів, що будь-яке... Що чудо не завжди. І будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому не використовуйте будь-які препарати, тим більше для дітей, без рекомендації на те лікаря. І як ми щойно почули від пані Ірини, що досить легко впоратися із коліками, якщо трішки підігріти навіть своїм теплом, материнським, батьківським, а грілка, чи може грілка, наприклад,
допомогти на животик? Пеленочку нагріти, прикласти до животика. Ага. І це може допомогти, якби стабілізувати систему. Але не завжди. Але не завжди, так? І це, ви кажете, пов'язане навіть з несформованою нервовою системою. Так, тобто не завжди це потрібно системи. Навіть кишківник лікувати. Ну, це зазвичай не потребує лікування. Взагалі. Зрозуміло. Якщо говорити про більш старших дітей, і от я починав програму із того, що от є виразка, є гастрит, тобто це такі більш дорослі проблеми. Але чи можуть вони спостерігатися в дітей? З часом, тобто ми все частіше спостерігаємо в дітей молодшого віку хвороби, які раніше були не характерні для дітей такого віку. Зокрема, це виразкова хвороба шлунка і 12-палої кишки, гастрити, запальні захворювання кишківника, панкреатити. Тобто ми все частіше зустрічаємося в ранньому віці. А про ранній це який ви кажете? Там до шкільного чи вже от? Навіть там, до шкільного, до 6 років. А з чим це може бути пов'язано? Чи це якісь спадкові? З чим це може бути пов'язано? Спадковість грає теж вирішальну роль. Більшість батьків, дідусів, бабусів мають проблеми з шлунково-кишковим трактом. Та ж сама виразкова хвороба. Часто в анамнезі когось з батьків були епізоди виразок. Прийом ліків, зокрема, найчастіше в педіатрії застосовується ібупрофен, парацетамол, вони є ульцерогенними, тобто вони можуть викликати виразки, надмірне їхнє споживання, може викликати виразки, гастрити, гормональні препарати. Є категорія дітей, які потребують тривалого прийому гормонів. Часто в них теж є дана проблема. Порушення режиму харчування під час війни, що дуже актуально, це стресові ситуації у дітей, тому що на фоні стресу виробляються гормони, адреналін, який стимулює секрецію соляної кислоти, яка під час гастриту, виразкової хвороби є агресивним фактором. А от антибіотики, наприклад, їх теж зараз вже в Україні заборонили для вільного продажу, і тепер їх можна придбати лише за рецептом лікаря, але раніше вони були... Це дуже правильно. Безумовно, я тільки з вами погоджуюся, але раніше вони були у більш вільному, скажімо так, доступі, і часто батьки могли зловживати подібними препаратами, використовуючи їх там під час застуди, чи грипу, чи щось таке подібне в дітлахів. Це теж так само негативно впливало і на кишківник? Ну, антибактеріальні препарати... більше уражують кишківник, печінку. Ми спостерігали не раз токсичні гепатити на фоні прийому того ж ібупрофену, парацетамолу, антибактеріальних препаратів. На фоні прийому антибіотиків часто може бути діарея, особливо антибіотика асоційована діарея. Можуть бути і закрепи, можуть бути болі в животі, диспептичні прояви, нудота, здуття. Угу. Гаразд. І якщо вже говорити про безпосередньо гастрит, припустимо, то чи може бути це пов'язано із харчуванням? Тому що ні для кого не секрет, що діти люблять все те, що шкідливе. І навіть ніби для нас, дорослих, таке харчування швидке на кшталт там, макаронів чи щось подібне, от діти таке вже люблять. Там картопля фрі, якісь чіпси, попкорн той же ж такий, щось подібне. Чи це може спровокувати в дитячому віці вже певні якісь проблеми? Це є один із факторів, але не основний фактор. Спадковість, те, що ми говорили, перенесені інфекційні захворювання, прийом ліків. Однією з найчастіших причин гастриту, виразкової хвороби є бактерія Helicobacter pylori. Є патогенні штами цієї бактерії, які викликають, і є непатогенні. Вони навіть є корисними, тому що вони, їх наявність стимулює імуносистему, тобто наш імунітет знаходиться в тонусі. На жаль, більшість населення є інфікованою Helicobacter pylori, тому тільки носійство Helicobacter не є завжди умовою, що обов'язково буде гастрит. Тобто в сім'ї зазвичай всі інфіковані, якщо є дитина, яка хвора на гастрит, є носієм Helicobacter. А що може його спровокувати тоді взагалі? Носійство Helicobacter? Ні, в принципі, якщо вона вже є в організмі, ви кажете, носіями є справді багато людей, я це і раніше із спеціалістами обговорював, але в дітей, що може спровокувати те, щоб вона тобто починала? Тобто це кілька може бути факторів. Тобто, наприклад, коли знижуються захисні ресурси слизової оболонки, шлунка, порушений режим харчування, якісь харчові вподобання некорисні, стресові ситуації теж саме. Про стрес і про харчування. Яке може запустити
запальний процес шлунку. Про стрес і про харчування одразу. Mm. Я пам'ятаю в дитинстві, що їв, м'яко кажучи, не дуже добре. Mm. Я впевнений в тому, що багато дітей теж так само не дуже полюбляють їсти, їх змушують це робити. І мені здається, це більше стрес для них, ніж задоволення і користь для організму, аби щось все ж таки поїсти, те, що приготували батьки чи бабусі з дідусем. Так ось, цей режим харчування, це пов'язано з тим, що все ж таки повинна дитина їсти так, як ми їй це пропонуємо. Там сніданок, обід, вечеря і там, не знаю, навіть ті продукти, які вона не дуже полюбляє. Чи все ж таки ми повинні дочекатися, коли дитина сама прийде і скаже, що давай я вже там хочу борщ з м'ясом, умовно? На жаль, не всі діти люблять ці продукти. В ідеалі, все ж таки, в раціоні мали б, наприклад, переважати овочі. Mm-hmm. Але більшість дітей, чим вони молодші, тим менше вони... Тобто є дуже мало дітей, які полюбляють овочі. Звісно, що фастфуд, снеки, ковбаси, сосиски є набагато смачнішими для дітей, тому що там додаються спеціальні барвники, фарбники, ароматизатори, часто додаються добавки, які викликають залежність, тобто на фоні споживання цієї їжі діти отримують задоволення, виробляється гормон серотонін, гормон задоволення. І якщо дитина звикла це постійно їсти, в неї як алкогольна залежність дорослих є, так і в дітей виникає. Тобто вони хочуть щодня їсти той фастфуд. І тоді вже гречку, відповідно, навряд буде. Ну і овочі на фоні прийому тих же сосисок, вони вже не такі смачні будуть. Угу. І дуже важливо, наприклад, до 2 років не досолювати їжу, не давати соки, не давати солодкі напої. Гаразд, але все ж, чи варто змушувати дитину їсти, якщо вона в конкретний момент не хоче? Тобто, батьки мають зацікавити дитину. Mm-hmm. Можна приготувати страви разом. Обов'язково вся сім'я має сідати разом, щоб дитина бачила, що всі споживають цю їжу. Зацікавити, в якій формі подача їжі. Чим більше батьки будуть примушувати дитину, тим більше дитина буде пручатися. Буде так званий синдром рикошета. Тобто дитина ще категоричніше не буде їсти цю їжу. До речі, гарна ідея про те, щоб сідати і разом їсти. Це, мені здається, може позитивно вплинути, бо вже ж дитина якби за компанією точно захоче щось і сама перекусити. Але і ми вже з вами говорили про декілька там шкідливих продуктів харчування на кшталт снеків, на кшталт там якогось швидкого харчування і таке інше. Але що, на вашу думку, для дітей є найбільш негативним для їхнього ще, можливо, молодого, можливо, не сформованого кишечника і шлунку? Ну, якщо задуматись, в сучасному світі дуже мало корисних продуктів. Ті ж самі овочі, фрукти в сільськогосподарській діяльності використовують гербіциди, пестициди і якісь мікрочастинки потрапляють в раціон. В тваринництві так само використовують антибіотики, гормональні препарати. Тобто теж вони накопичуються і мають свою негативну дію на ростучий організм дітей. Що найшкідливіше? Ну, звісно, це солодощі, тому що вони містять надмірну кількість цукру, який не є корисним, трансжири, пересолені продукти, копченості, консервація, яка містить зайвий оцет і сіль. А от ви називали ще соки, і газовані напої. Так, ви так. Це ставите в один ряд, тому що соки ми не можемо так виділити, тобто що найшкідливіше. Ага. Тобто номер один найшкідливіший, номер два ми так не можемо виділити. Але ви все рівно стверджуєте про те, що як соки, так і газовані напої, вони приблизно однаково шкідливі для дитячого організму. Ну, соки не є корисними, тому що, наприклад, стакан апельсинового соку містить приблизно 100 кілокалорій, і так само стакан кока-коли 250 мл, якщо я не помиляюсь, теж 100 з чимось кілокалорій. Біля 20 грам цукру як сік містить, так і кока-кола. І все ж таки, щоб вітаміни гарно всмоктались соків і мікроелементи, ми маємо споживати фрукти з клітковиною, яка сприяє всмоктуванню. І для роботи кишківника. А соки – це зайвий цукор, вітаміни майже всі втрачені. Тому краще споживати цілий фрукт, ніж пити сік.
Тому що, наприклад, один апельсин дитині буде важче з'їсти, і от, ніж випити стакан соку, де, наприклад, 5 апельсинів. Тобто вона в 5 разів більше отримає зайвого цукру. Ну, плюс часто соки ще й підсолоджують. Зрозуміло, із харчуванням. Ще один складник, так би мовити, із чим працює гастроентеролог, це підшлункова залоза. Чи може вона страждати у дітей, зважаючи на те, що ще поки що, напевно, організм не настільки ослаблений якимись шкідливими звичками чи то шкідливим харчуванням? Підшлункова залоза – це один з найважливіших органів травлення. Вона перетравлює абсолютно всі види їжі. І вона працює синхронно з усіма органами шлунково-кишкового тракту. Тому часто підшлункова залоза страждає на фоні порушення інших органів. Наприклад, на фоні гастриту, дуоденіту, гепатиту. І в дітей все ж таки першочерговою причиною панкреатитів є не харчові якісь вподобання, погрішності, а є інфекційні захворювання. Дуже часто ми в своїй практиці бачимо проблеми підшлункової залози на фоні перенесеної кишкової інфекції, ротавірусної інфекції, ентеровірусної інфекції, на фоні того ж ковіду, який є актуальний наш час, на фоні перенесеного грипу. Чим старша дитина, тим частіше, тим більша роль шкідливої їжі при панкреатиті. Ну, в підлітків навіть інколи алкоголь може бути. Є підлітки, які вживають енергетики і можуть. І це вже на підшлунково дає. Так, так. Це можна взагалі виправити? Чи це вже, якщо певні є проблеми з підшлунковою в дитинстві, то вони вже супроводжуватимуть людину протягом свого життя? На щастя, в педіатрії ми дуже рідко бачимо хронічні панкреатити. Зазвичай це гострий процес, який не переходить в хронічну форму. Тому дуже рідко ми бачимо перехід в хронічну форму. Чи може допомогти прийом ферментів під час панкреатиту? Були навіть дослідження, коли після резекції, тобто видалення частини підшлункової залози, лишалось 10%, і ця частина підшлункової залози компенсувала роботу всього органу. Якщо по обстеженнях ми не бачимо ферментативної недостатності, ми не призначаємо ферменти. Тобто ферменти – це не є препарат номер один, який лікує панкреатит. При проблемах підшлункової залози дуже важливо скоригувати харчування. Тобто ми маємо дати спокій підшлунковій залозі і зменшити навантаження їжею, яка посилить роботу підшлункової залози. Тобто смажена, жирна, гостра їжа, якісь скопченості, консервацію, пересолену їжу. Як зрозуміти взагалі, що дитині потрібно звернутися до гастроентеролога? Тому що дорослий, він розуміє, що йому десь там трошки поболює, десь, можливо, якісь неприємні відчуття, і швидше за все сам прийме рішення звернутися до лікаря. А з дитиною як бути? Тому що вона може приховувати, що їй щось болить. Може просто це не настільки значний біль, якому дитина просто не надає значення. Питання, чи потрібно звернутися до гастроентеролога, вирішує в першу чергу сімейний лікар. Зазвичай це не є гострий стан, тобто це тривалий процес. Наприклад, за кордоном до гастроентеролога 2-3 місяці чекають чергу, хоча в нас можуть скерувати із кишковою інфекцією, чим не має займатися гастроентеролог. Тому це тривалі болі в животі, це не один день, не гострий початок. Болі в животі, тривалі закрепи, проноси, втрата ваги. Тобто це може супроводжуватись там 3-4-5 днів навіть, і тоді вже точно потрібно звертатися. Але та ж сама виразкова хвороба, тобто це гострий початок може бути. Це має вирішити лікар, якийсь керовий, сімейний лікар. Зрозуміло. Обов'язково, шановні глядачі, звертайтеся в першу чергу до сімейного лікаря, який вже прийме рішення, чи вам потрібно звернутися до вузького спеціаліста. І якщо це так, то надасть вам електронне скерування. І ви отримаєте консультацію, наприклад, в дитячого гастроентеролога. Гаразд, але ви ще згадували про запалення кишківника, які також можуть виникати, в тому числі і на фоні якихось нібито звичайних захворювань. Як тут бути і чи можна, можливо, щось зробити в домашніх умовах, можливо, відкоригувати харчування, що допоможе трішки стабілізувати ситуацію?
Запальні захворювання кишківника – це одна з найскладніших категорій захворювань шлунково-кишкового тракту. Туди ми відносимо хворобу Крона і коліти. Дуже часто ми спостерігаємо не таку яскраву клініку і не завжди можемо відразу поставити діагноз, бо це є досить складна патологія. Часто в педіатрії можуть турбувати позакишкові прояви, ті, які не відносяться до гастроентерології. Це можуть бути висипання, анемія, тривалий підйом температури в межах, в субфебрильних межах 37,5, тобто не є високою, втрата ваги, зміни випорожнень, тобто все ж таки більш характерні є проноси, хоча можуть бути і закрепи, якісь домішки в випорожненнях, це може бути кров, слиз. Часто такі діти, наприклад, з хворобою Крона можуть потрапити спочатку до хірурга на операційний стіл з підозрою на апендицит. Я зрозумів. Тобто потрібно стежити, в принципі, за дитячим здоров'ям, і тоді можна буде зрозуміти одразу від спеціаліста, що взагалі відбувається. Гаразд. Ще одне питання, і ви мені вже перед ефіром, я одразу скажу, повідомили, що дисбактеріоз, немає такого діагнозу у світі, але ми всі про нього чули, ми всі про нього знаємо, ми розуміємо, що це не вистачає якихось бактерій для травлення. Чи це справді так? Чи все ж таки дисбактеріоз – це дійсно щось надумане і такого не існує? Ну, дисбактеріоз – це діагноз, який раніше дуже був популярний в пострадянських, радянських країнах. Не існує такого захворювання в сучасній медицині. Дисбактеріоз, дисбіоз, дисбаланс мікрофлори. Що ж це таке і з чим його їдять? Дуже часто батьки, особливо у дітей грудного віку, бачать зміну випорожнень, зелені, пінисті, рідкі, і біжать здавати кал на дисбактеріоз. Але мікрофлора кишківника для кожного є індивідуальна. Тобто, як форма вух, форма носа, це може бути генетично детерміновано, закладено, це залежить від харчових вподобань людей. Тобто, люди, які більш вживають молочні продукти, і люди, які вживають більше овочів, в них буде різне співвідношення тих же біфідо- і лактобактерій. Тому це все досить індивідуально, і чому батькам не варто бігати і здавати цей аналіз? По-перше, це зайва трата грошей, зайва трата свого часу, і батьки інколи здадуть і біжать з цим папірцем, тобто самостійно здадуть, і лякаються, що ж це там таке висіяли за такого звіра страшного. Тому плюс можна здати в один і той же день три зразка калу на дисбактеріоз, дисбіоз, і віднести в різні лабораторії. В кожній лабораторії ці показники будуть абсолютно різними, тому що це є транзитна флора, яка проходить транзитом і може мінятися постійно. І це не буде достовірним обстеженням кишківника. Гаразд, але все ж це може бути пов'язано, наприклад, з тим, що кишківник в дитини ще не зовсім сформований. Ось те, що ви говорите, що може бути кал один раз такий, інший раз такий. Тобто, що це поки що кишківник навіть ніби формується. Ну, наприклад, випорожнення дитини грудного віку можуть бути будь-якими. Вони як можуть бути 10 разів. До 6 місяців ми маємо на увазі грудного до введення прикорму. І так само вони можуть бути раз 10 днів. І це все буде нормою. Тобто колір випорожнень, частота випорожнень, особливо дітей грудного віку, батьків не мають насторожувати. Червоним прапорцем є домішки крові, наприклад. Тоді мама все ж таки має звернутися до лікаря. Якщо дитина головний, один з головних критеріїв, чи все добре, є не випорожнення, а набір ваги. Зрозуміло. І ви ще згадували в нашій розмові про таке питання, як закрепи. І це теж, я так розумію, досить таки поширено стало останнім часом серед дітей. Це дуже поширена проблема. Зазвичай це функціональні закрепи, тобто тимчасові. Це є і порушення раціону дітей. Сучасні діти дуже мало вживають клітковини, яка має бути обов'язково в раціоні. Вони вживають трансжири, легкі вуглеводи. І дуже
вживають мало рідини, достатній питний режим теж є важливим для нормальних походів в туалет. Сучасні діти дуже мало рухаються, гіподинамічні, щоб перистальтика кишківника гарно працювала, потрібен рух. І одною з причин можуть бути вроджені вади кишківника. Якщо вже така ситуація трапилася, і ми говоримо не про вроджені вади, а ось, припустимо, це перша ситуація, коли дитина не може сходити безпосередньо самостійно в туалет. Як тут бути? Чи може допомогти збільшення кількості прийому води? Чи можуть допомогти якісь рухи, масаж живота, чи щось подібне? Що ви можете порадити от в такій першій ситуації? Батьки мають скоригувати, лікар має скоригувати раціон харчування дитини. Тобто мають переважати овочі в раціоні, вони містять багато клітковини, фрукти, каші, які містять оболонку. І якщо даний стан не коригується, тобто дитині не стає краще, або тоді призначаються послаблюючі препарати. В педіатрії дозволені дві групи препаратів – це лактулоза і макрогол. Вони є абсолютно безпечними, вони не викликають звикання, тому батьки не мають їх лякатися. Угу. І часто це потрібен тривалий прийом, якщо тривалі закрепи турбують, і місяці, і два інколи, але це є абсолютно безпечним. Зрозуміло. І ще одне, що ви називали, це проноси, які можуть виникати, зокрема, через прийом деяких ліків, через що може пов'язано бути із порушенням роботи підшлункової залози і таке інше. Як тут бути, як зупинити взагалі в дитини, в першу чергу, я так розумію, втрату вологи в організмі? Зневоднення. Ну, найчастішою причиною проносів це є все ж таки кишкові інфекції, це гострий стан. Головне при кишкових інфекціях це наводнити дитину, тобто відпоїти. Оральна регідратація. Батьки можуть дати будь-який оральний розчин. Це може бути Хумана, Електроліт Біогая, ОРС, Регідрон, Іоніка. А от звичайні якісь там компоти, щось таке подібне може допомогти в даному випадку? Чи це, ну, це не є життєдайним народні компоти. Методи? Важливо в такій ситуації, якщо є кишкова інфекція, пронос виключити молочні продукти, тому що молоко недостатньо буде перетравлюватись, воно буде бродити, і на фоні кишкових інфекцій буде така вторинна лактазна недостатність. Важливо виключити свіжі овочі, фрукти, можна запечені яблука, банани, але головне при кишкових інфекціях – це наводнення. Зрозуміло. Уточню ще одразу за молочні продукти. Багато хто зараз стверджує, що розвивається несприйняття молока, так? Чи це справді так? Чи це знову ж таки через те, що люди почали менше споживати молочних продуктів? Ну, взагалі є народи, які взагалі не перетравлюють молоко, це залежить від японців, генотипу. Японці, якщо я не помиляюсь. Азіати, в них набагато гірше молоко перетравлюється. Наша раса, тобто європейна, молоко зазвичай перетравлює добре. Часто батьки, коли бачать, особливо це діти грудного віку, рідкі випорожнення, біжать здавати тест на лактозну недостатність, це або букальні зі шкряб, або кров з вени, але цього робити теж не потрібно, як при дисбактеріозі бігти, здавати кал, тому що цей аналіз не буде достовірним, це генетичний аналіз, він не покаже, чи в даний час, в даний момент дитина має лактозну недостатність. Це лактозна недостатність може проявитися в дорослому віці. Це не є достовірний аналіз. Зазвичай цей діагноз ставлять клінічно. Тобто на фоні споживання молока, тих же молочних продуктів, суміші, у дитини буде здуття, водянисті, випорожнення з кислим запахом, зригування, болі в животі, неспокій. Зрозуміло. Я дякую вам за всю інформацію. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що будь-який прийом ліків повинен бути під контролем лікарів, тому обов'язково не займайтеся самолікуванням, а все ж таки в першу чергу радьтеся із спеціалістами. Дякую вам, пані Ірино, що відповіли на усі мої питання. Я сподіваюся, що ними, вашими відповідями зможуть скористатися батьки, які дивилися нашу з вами розмову, і відповідно більше стежити за здоров'ям дітей. І точно знати, куди до якого спеціаліста звертатися, в якій ситуації. Дякую вам і бажаю успіху у роботі. Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!